автомат закидано, на нього вже не схоже. Раз, второе, то у нас уже поїзд не схоже. Якщо ви маєте зброю і знаєте, як нею користуватися, можна дати бій, якщо буде екстремальна ситуація. Вова стійка! Проблема! Наші жінки були беззахисними, вони були в окупації. Тому ми вирішили навчати жінок захищати себе. Що? Раз, два! Раз, два! Положили автомати на землю! Автомати на землю! Побіжали обратно! Лева нога! Ніхто ніколи не попередить, чи зайдуть знову війська Російської Федерації до нас. І якщо це станеться, я буду підготовленою. І я хочу боротися за свій дім разом зі своїм чоловіком. Заради нашої дитини, заради її дітей. Галина. Доброго дня. Доброго дня. Бажаємо вам. Ви, як бачите, тривога. Ми дітей відправили ж у бомбосховище. Is it part of your life to go to the shelter all the time? Are you used to it? Поначалу війни я боялась тривог, а зараз я якось вже звикла до того, що прильоти, БПЛА, шахеди і все таке. Тривога знову. Все, збираємося, діти. Збираємося, виходимо. Всі, виходимо. Отак ми працюємо. Від тривоги до тривоги. Але ми їх не боїмося.